Сьогодні запрошую до вступного слова Ллойда Остіна. Будь ласка, вам слово. Вітаю вас, прекрасно бачити вас усіх знову. Дуже прикро, що мені не вдалося приїхати до Брюсселю цього тижня. Schönen guten Morgen, good morning. Ich komme gerne etwas näher. Ich habe keine Berührungsängste. Хлопці працюють. Одна міна успішно витягнута з ґрунту за допомогою рычага та кішки. Маємо ще десяток. І далі йдуть міни. Ось ці взриви техніки. Arabaları getiriyor sen. Bana ne?